Свідомо споживати, відмовитися від пластикових пакувань і жити в гармонії з довкіллям, вчать у центрі «Нуль відходів» у середмісті Парижа. І як зробити перший крок на зустріч новій екофілософії, розкаже Аліса Орлова. У Парижі за кілька кроків від базиліки Сакре-Кер у самому серці Монмартра людей вчать змінювати світ на краще. У центрі Zero Waste, англійською «Нуль відходів», розкажуть, як жити так, щоб не залишати після себе жодного грама сміття. Ми вчимо людей споживати менше одноразових товарів та упаковок, які негативно впливають на довкілля. На власному прикладі хочемо показати, що можна використовувати багаторазові товари та контейнери і почуватися не менш комфортно. Zero Waste – це не просто термін, а екологічна філософія. Головна її ідея – відмова від бездумного споживання. Ні звалищам, ні сміттєвим контейнерам, ні залежності від пластика та одноразової тари – гасла послідовників такого способу життя. Натомість хай живе здорова планета, люди, тварини і рослини. Замінити пластикові пляшки з водою багаторазовими, металевими або скляними – це перший базовий крок. Перешити стару спідницю на килимок, приготувати власноруч натуральний шампунь без сульфатів та відвідати супермаркет, не використавши жодного пакета, навчають тамтешні викладачі. Крім того, у центрі представлений величезний спектр товарів – від саморобного мила до кулінарних книжок, які стануть у пригоді тому, хто робить перші кроки на зустріч новій екофілософії. Ми хочемо навчити людей практичних методів скорочення непотребу, щоб вони згодом стали автономними і не потребували наших порад. Ми маємо допомогти їм позбавитися цієї споживацької залежності, що породжує тонни сміття. У 2017 році кількість відходів на одного жителя Парижа становила приблизно півтонни. До 2020-го місцева влада має намір скоротити цей показник щонайменше на 17 кілограмів. І саме подібні центри та їх послуги можуть посприяти цій місії. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.